Добрий день, мене звати Поліна, і цього року я стала ученицею навчального центру «Явкурс». Я обрала два предмети – математику та українську. Першочергово для мене була важлива підтримка вчителів, яку я там і отримала. Кожного разу викладачі мені допомагали, мотивували мене на подачу виступу. Та якщо я не розуміла якоїсь теми, то завжди допомагала. Також хочу виокремити наші модулі та книги курсу, де ми завжди робили завдання і писали пробні НЛТ. Ці курси можуть здатися дуже складними, але, як на мене, результат того варто.